танці, співи та гастрономія. У рамках Дня відкритих дверей у Чинодіївському будинку культури краяни мали можливість ознайомитися з автентичною культурою німців, які декілька сотень років тому поселилися в громаду. Захід організувала громадська організація «Чинодіївське товариство німців». Сьогоднішній захід у нас вдруге, це день відкритих дверей, де будуть багато присутні наші всі організації області, це 9, це Барбулус, Чорнохуст, Шенборн, Мукачево, Свалява, Чинодіїво. Метою заходу є популяризація діяльності організації, поширення інформації про організацію, а також залучення в організацію нових членів та партнерів. Буде трошки невелика презентація, на якій ми розкажемо про те, що ми зробили за минулий рік, про наші плани на цей рік, і потім буде концерт. Ну, а на виході ми пригощаємо традиційно німецькими стравами, які в основному готують в Південній Німеччині або в Австрії. Бо, в принципі, мешканці села Чинодіїво це якраз і складаються із того населення, яке колись, років 300, переїхало сюди. У рамках заходу відбувся святковий концерт, на якому гуртківці показали свої успіхи та досягнення. Для дітей провели майстер-клас з розмальовування медових пряників. Учасниками концерту були запрошені гості та партнери товариства. Наша мета – показати організацію, чим займається, яка діяльність роботи організації. Буде багато представників клубів із села, і всі будуть мати змогу подивитися на нашу роботу. Презентація покаже всю роботу, яку ми проводимо. Це молодіжні організації, робота соціальна, тобто робота з сеньорами, робота з дітьми, робота мовних курсів. Проєкт підтримується Радою народних уповноважених за фінансової підтримки Федерального міністерства внутрішніх справ та комплексного територіального розвитку Німеччини через благодійний фонд Товариства розвитку міста Одеси.